За 29 років життя Василь Тютюнник зробив успішну військову кар'єру та увійшов в історію як блискучий стратег української революції. Пройшов військовий вишкіл у царській армії, загартувався у боях Першої світової війни. Підполковник Василь Тютюнник, енергійний, гарячий, вмить охоплював найскладнішу військову ситуацію і блискавично переходив до рішення, згадував його ад'ютант, поет Євген Маланюк. Однією із таких блискавичних бойових операцій став Проскурівський прорив, коли українська армія звільнила від більшовиків Проскурів, нині Хмельницький, та Кам'янець-Подільський, що став тимчасовою столицею УНР. Під його командуванням було звільнено від більшовиків Вінницю та Жмеринку. Далі він очолив об'єднані українські армії, які перейшли у наступ і звільнили Київ. Василь Тютюнник став ідеологом першого зимового походу. Вже важко хворіючи на тиф, він наполіг на продовженні боротьби партизанськими методами. Цей рейд тилами ворожих російських червоної і білої армій став легендою в історії українських мілітарних перемог. Василь Тютюнник – еліта українського війська.